Перший курс хіміотерапії Сашка Мартинюка оплатила його бабуся грошима, які збирали на своє лікування. Мама хлопчика у розпачі, адже дитині поставили діагноз гострий лейкоз. Гроші шукають серед родичів, знайомих та у церковній громаді, однак їх все одно не вистачає. Моя мама також захворіла, рік назад їй зробили операцію, пройшла перший курс хіміотерапії, через рік в неї стався рецидив, і це також захворіла. Вона збирала суму коштів і всі кошти віддала нам, для внука свого. З грошима допоможемо, запевнив матір-очільник області Василь Берташ. Він поспілкувався з нею під час зустрічі з пацієнтами дитячої онкогематології. Голова заспокоїв батьків та розважив малюків. Яке сьогодні свято, знаєш? Знаю. Яке? Не скажу. Очільник області до відділення приїхав не з порожніми руками. Повітряні кульки для найменших – то лише початок. Хочемо читати. Коли дітей, що знаходяться в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні, запитали про подарунки, вони сказали, що хочуть мати власну бібліотеку. Тож з нагоди свята дітлахи отримали від голови облдержадміністрації понад півсотні книжок. Шафка з книгами стоїть у відділенні вже давно, проте дітлахи не поспішають їх читати. А все тому, що більшість книжок розраховані на дорослого читача. Тож малюки зраділи кольоровим дитячим енциклопедіям та антології про Гаррі Поттера. Ми привезли книжки, і я зобов'язуюсь, що на кожне свято поповнювати ці книжки, щоб діти не тільки були здорові, росли, а й розумні. Лікарі не сумніваються, що свого слова голова дотримується. У відділенні він частий гість, приїздить майже на всі дитячі свята. А завдяки благодійному фонду, який Василь Берташ започаткував у 2010 році, вдається рятувати чимало малюків. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».